Доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо зустрічати зіркових гостей у нашій студії. Тому знайомтесь, будь ласка, Сергій Горічок. Гарячих, а можливо, і гарячих. Зараз ми будемо дізнаватися. Ми жартували, що сьогодні в нас в ранковій студії буде гаряче. Тому що до Горічок. Доброго ранку. Можливо, як настрій взагалі? Як чудовий, настрій супер. Відчувається вже, що скоро Новий рік. І рік йде до завершення. Планів десь, напевно, підсумовувати досягнення річні і які річні досягнення? От сам напросився на питання. Окей. Ну, в принципі, саме таке важливе досягнення для мене – це те, що я почав займатися, можна сказати, публічністю. Працювати з людьми, не тільки ховаючись за фотокамерою, а й будучи без неї перед ними. Спілкуючись. Так, спілкуючись, вести більше діалоги і проводити інтерактивні навчання. Що це за навчання? Це навчання. Я навчаю людей, як себе правильно поводити перед камерою, перед фотокамерою та відеокамерою. І отаке. Звідки ти це вмієш? Чи може об'єктивно людина, яка по той бік камери, розказати людині, що вона має робити, будучи там? Чи навпаки, якраз може. Це і дає таку можливість? Може, тому що я дуже бачив багато людей перед собою, будучи по той бік фотокамери. І є можливість якраз замічати те, що як люди себе... Точніше, як саме реагує їхнє тіло на те, як вони себе поводять. І як себе люди зазвичай поводять, а як треба себе поводити. Такий лайфхак для любителів Інстаграму. Лайфхак. Зараз так на камеру прямо розкажеш. Сідайте так. Кілька хоча б позицій. Зазвичай любителі Інстаграму, вони роблять селфі. Тому для них в мене немає лайфхаку. Вони, я думаю, вміють добре робити селфі. А для тих людей, які хочуть навчитися впевненіше себе поводити перед камерою і взагалі отримувати більше задоволення від життя, то я можу сказати, що для цього потрібно просто більше фотографуватися. Тому що це дає? Це дає більше впевненості в собі. Тобто є можливість побачити себе зі сторони. І важливо не просто пофотографуватися і там... Власне, підвів, до речі, до наступного запитання. Кожна людина, яка має фотоапарат, вона є фотографом. Так чи ні? Твій коментар. Принаймні так себе називає. Ну, хоча би так. Що ти даш? Який коментар даш на це? Я хочу сказати, що важливо отримувати задоволення від того, що ти робиш. Тобто, якщо тобі подобається фотографувати, то можна називати себе... Людина не боїться конкуренції, бачиш? Можна називати себе фотографом. Основне, щоб... Тобто, якщо бути професійним фотографом, головне, щоб клієнти були задоволені. Хто такий професійний фотограф? Професійний фотограф – це той, хто займається цим професійно і отримує якісь кошти від цього. Хто тебе цього навчив? Звідки в тебе така любов до фотографії, як все починалося? То навчив, в принципі, перед тим, як побувати на курсах, я мав дуже багато такої практики. Я просто багато фотографував людей і вчився, так би мовити, сам. Потім був на одному майстер-класі і відвідував також курси. Можливо, була якась фотографія, чи, можливо, був якийсь кадр, коли ти сказав, все, я буду цим займатися ціле життя. Це моє. Я хочу продовжувати фотографувати все, що бачу навколо себе. Я думаю, що ця фотографія ще попереду. Попереду? Це ж класно звучить. Так, я зроблю цю фотографію і скажу, о, клас, я буду фотографувати все життя. Наразі мені подобається фотографувати, я отримую цього задоволення, тому фотографую. Сказати, що я вмію фотографувати, я вже там досягнув своєї вершини, то не можу, тому що я би тоді, напевно, зупинився, вже б не фотографував після того. Мені подобається розвиватися, навчатися. Що ти любиш фотографувати? І що навпаки не любиш? І чому? Я люблю фотографувати людей, і мені хочеться якомога ближче підходити, робити портрети. Чому? Тому що... Любиш емоції? Емоції люблю. Хочу сказати, напевно, тому що в Біблії сказано, що Бог створив людину по своїй подобі, і мені здається, що в кожній людині є частинка Бога, і це цікаво. Цікаво бачити, як відображується якийсь досвід життєвий на обличчі. А що не любиш фоткати? Що не люблю? Не знаю, бо я не фотографую те, що не люблю. Ми в основному бачимо портрети, тобто все решта не любиш? У мене такий підхід, що якщо я вже фотографую щось, то стараюся від цього отримувати задоволення. Тому мені здається, що я міг би все фотографувати. Просто наразі я бачу свій розвиток в цьому. Для того, щоб бути більш...
мати стрімкіший ріст в чомусь, треба зосередитися на чомусь одному. Тобто, і знати його конкретно, так? Тобто, не фотографувати все підряд. Я нещодавно спілкувався зі своїми друзями, також є фотограф, і ми зачепили таку тему, також цікаво послухати твою думку. З року в рік гаджети, телефони мобільні так розвиваються шаленими темпами, і фотографія стає там набагато якісніше. І постає запитання, а чи буде потрібно через там наступний рік, чи можливо два, взагалі фотографа, оскільки телефони будуть на рівні із апаратами. І що ти на це даш? Я скажу, що фотограф буде потрібний. Чому? Тому що фотографує не гаджет, а людина. І, відповідно, фотограф... Це зовсім інша фотографія, так? Не той, хто... тобто це не той, хто має там супертехніку якусь там професійну чи не професійну, а той, хто стоїть ззаді камери і фотографує, і допомагає... в моєму випадку я такий фотограф, який допомагає людям відчути себе впевненіше перед камерою, розслабитися, навчитися якось себе краще презентувати, тобто самопрезентації. І саме того я навчаю на тих курсах, які проводжу. На сьогодні на екрані особливо, я так розумію, для тебе фотографія, тому що ти попросив, власне, на ній зупинитися. Хто це і чому саме ця фотографія? Так, ми вчора її зробили, це мій тато. І він до мене зайшов в гості, ми зробили такий от портретик. Такий, можна сказати, передноворічний, він тут схожий. Або на Миколая, або на Діда Мороза. На молодого Санту, мені здається, скоріше, правда? Щось є таке. Сучасного Санту. Ми будемо додавати відразу новорічного настрою, так? Сергій, розкажи нам, будь ласка, які твої такі найближчі плани і, не знаю, найзаповітніші мрії? Найзаповітніші мрії... Я про це не думав вже давно чомусь. Тому що зараз я якось в такому процесі, який мені подобається, і там ще щось мені, ще про щось мріяти, навіть, не знаю. Тобто, мені здається, що людина про щось таке недосяжне мріє тоді, коли їй щось, можливо, не вдається в житті. А як ти сам оцінюєш? Можливо, я помиляюсь. Наразі в мене якось... Наразі в тебе все добре, і ми за тебе дуже раді. Мрія така, щоб всі були здорові, і щоб в Україні життя наладилося. Я вважаю, що кожна людина може до цього докласти якісь зусилля. Цього ми і тобі бажаємо. Дякую. Скажи, будь ласка, як ти сам себе оцінюєш? Тому що як оцінюють тебе інші, ми бачимо. Мені здається, що в Фейсбуці тільки фотострічку спамлять твоїми фотографіями. Це дуже класно, тому що люди задоволені приходять від тебе. А як ти сам себе оцінюєш? І таке най-най-най твоє досягнення, на твою ж думку. Най-най-най досягнення? Або що би хотів поправити, можливо, де ти бачиш свої помилки, якщо ти самокритично. Ні, я думаю, що, можливо, і скажуть, якщо любиш самокритично. Не любить самокритично. Я не знаю. Я наразі працюю над усіма своїми помилками, які десь замічаю. Наприклад? Чи то чисто така, можливо, професійна якась річ, сторона, світло? Є такий момент, що люди, наприклад, деколи буває так, що вони щось роблять, і думають, а та я цього разу зроблю так, а наступного разу вже зроблю краще. Тобто, я зараз намагаюся робити завжди все по максимуму. Ти любиш свої фотографії? От коли ти вже все зробив, переглядаєш їх, вони тобі подобаються, так? Подобається, але мені завжди хочеться якось краще вдосконалити щось краще зробити. Зараз в мене такий час в моєму житті, що я працюю більше... вже не як на розвиток як фотограф, а стараюсь долати свої страхи. Тобто в мене... Один зі страхів ти сьогодні подолав. Так, я продовжую його долати, тому що його подолати отак на раз-два неможливо. Це є боязнь сцени, і коли є якась нагода, останнім часом я стараюся долати його, долати. Приймати запрошення від журналістів. Так. Раніше я якось ці запрошення старався відхилити. Уникати, так. Так. Ми тобі дякуємо, що ти з першого разу погодився, як тільки ми до тебе звернулися. Дякую, що запросили. Дякуємо за таку теплу розмову і твої передноворічні побажання нашим глядачам. Я бажаю, хочу всім побажати, щоб ви більше фотографувалися, старалися якомога бути більш розслабленими перед фотокамерою, абстрагуватися від фотокамери, кайфувати в тому процесі, в процесі фотозйомки, отримувати більше насолоди від життя взагалом. І бажаю, щоб були всі радісні і дарували радість навколишнім.